Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Ми продовжуємо аналізувати хід коаліційного процесу. Сьогодні своїми думками щодо цього із нами поділиться політичний експерт Євген Магда. Доброго дня. Доброго ранку. Лічені дні залишаються до першого засідання Верховної Ради восьмого скликання. Вже навіть почалася підготовка відкриття сесії. Але що ми маємо із коаліційним процесом? Ви особисто вбачаєте ясність у ньому? Ні, поки що ясності немає. Звичайно, що ясність буде тоді, коли ми побачимо не лише текст коаліційної угоди, який попередня частина його оприлюднена, ми вже бачимо, що він більший набагато, ніж той текст, який запропонував Народний фронт, і більший, ніж той текст, навіть, який запропонував блок Петра Порошенка, ну це природньо. Тобто ще на початку коаліційного процесу я передбачав, що буде виписуватися текст новий, тому що треба буде узгоджувати інтереси всіх сторін. Наскільки я розумію, буде 5 суб'єктів коаліції, які її створюють. Тобто лише опозиційний блок залишається поза коаліційним процесом. Ну, це виходить з його назви і з політичної позиції. А от наскільки це буде далі вдало та реалістично, ну, знаєте, в мене є все-таки відчуття, що часом з водою можуть вихлюпнути немовля. Тобто у таких суперечках доволі дрібних за окремі пункти коаліційної угоди можна втратити темп. І часом, ну так, звичайно, спостерігаючи з боку, тому що не всередині цього процесу, я собі вбачаю, що досить часто тактичні резони, вони переважають стратегічний інтерес, в тому числі стратегічний інтерес держави. А що із розподілом посад? Нібито це питання винесено за дужки і буде відкладено вже до, нібито вже до навіть початку засідання. Але чи не розсварить це, що не створено коаліцію? Тут треба шукати відповідь у тому, наскільки буде коаліція ефективною. Ну, давайте коротко охарактеризуємо їхні учасників. Тобто там зараз по чисельності, яка повинна бути там. Блок Петра Порошенка найбільш чисельний. Тобто він, відповідно, з одного боку повинен вимагати якнайбільше, з іншого боку повинен пам'ятати, що все-таки вибори за партійними списками хоч на одного депутата більше виграв Народний фронт. Тобто Народний фронт теж, відповідно, говорить про те, що ми повинні дотримуватись певних принципів і боротися за певні речі. У самопомочі, як на мене, є певні складнощі через те, що жодного немає у них депутата з досвідом роботи в парламенті попереднім. Тобто на виборах це було добре, коли вони говорили, що ми йдемо до Верховної Ради, серед нас немає колишніх депутатів, але ми всі хочемо бути депутатами. Але часом є в роботі законодавчого органу такі нюанси, про які відомо тільки людям, які в ньому вже працювали. Тобто, можливо, ну, відповідно, наступні політичні проекти, вони будуть подібні речі враховувати. Радикальна партія Ляшка і Батьківщина, вони приблизно в однакових позиціях, вони будуть, як на мене, шукати цікаві, ну, для себе можливості зіграти в золоту акцію. Причому не дуже акцентуючи на цьому увагу, оскільки сьогодні суспільство очікує від Верховної Ради швидкої та ефективної роботи, але от саме в закритому режимі, в режимі домовленостей, пошуку якихось кадрових питань будуть вимагати певних речей. Тут просто, знаєте, якщо якась маленька фракція відмовиться бути в коаліції, це не трагедія для парламенту, але це зразу покаже для коаліції такий не зовсім гарний знак. І я думаю, що сьогодні організатори коаліції, вони намагаються від цього ухилитись і часом навіть готові, як мінімум, вислуховувати примхи та претензії таких, ну, скажімо, міноритарних партнерів. Існує така думка, що кожен лідер кожної сили, що зараз приймає участь у коаліційних перемовинах, має амбіції майбутнього президентства. І всі думають, всі братимуть на увагу подальші рейтинги. От наскільки це заважатиме чи навпаки допомагатиме зробити міцною цю коаліцію? Не може бути коаліція як залізобетонна плита. Тобто, чи гранітний моноліт. І навіть якщо вони існують, вони створюються, все одно з плином часу вони можуть бути зруйновані. Так само коаліції руйнуються і саморуйнуються і в країнах, в яких є більше досвіду в цьому процесі. В Україні, за великим рахунком, зараз ми бачимо перший процес формування коаліції, ну, з такими
не повністю відкритими картами, але так, як це має відбуватися по процедурі, без якогось надто вже потужного адміністративного впливу, який видно неозброєним оком, тощо. Що стосується президентських амбіцій, то все-таки в нинішній ситуації варто пам'ятати про те, що українська політика річ непередбачувана. І мало хто рік тому міг спрогнозувати, що Янукович та Кличко, тодішні лідери президентського рейтингу, взагалі не братимуть участі в президентській гонці. Тому тут я скажу, що звичайно, що будуть за це боротися, але першочергове завдання, короткотермінове завдання – це прем'єрство, і мені здається, що Арсеній Яценюк це завдання для себе вже вирішив. На сьогодні реально іншого кандидата в прем'єри, такого, про якого багато говорять, з яким погоджується значною мірою громадська думка, немає. Але це не лише плюс, це і певний мінус, певний тягар. Тому що зразу вже на Яценюка лягатиме тягар відповідальності нинішнього уряду, і зразу він за собою його перенесе і в уряд наступний. От деякі політичні сили, здається, що хочуть уникнути цієї відповідальності. На вашу думку, чи усі представники коаліції мають бути представлені в уряді? Якщо члени коаліції говорять про те, що вони відмовляються від квот, то значить повинен бути уряд, який спроможний професійно працювати. Проблема полягає в тому, що, і це визнає і сам Арсеній Яценюк, і інші фахові експерти, в тому, що не буде економічного зростання. Тобто, за великим рахунком, уряд, який створюється коаліцією, не менше уряд камікадзе, ніж той, про який говорили, коли він утворювався на Майдані. Але хочеться побачити в ньому людей більш професійних, більш відповідальних. Я не вірю, що в 42-мільйонній державі немає 15-20 фахівців, які спроможні прийти на посади в виконавчій владі і працювати там без озирань на якісь рейтинги, на власну політичну перспективу. Я вважаю, що Україні на сьогодні потрібен, умовно кажучи, уряд колективного Бальцаровича, тобто, який проведе реформи і буде готовий піти, як мінімум, на довготривалу політичну паузу. Не згадувати про свої рейтинги, не згадувати про власну політичну кар'єру, тоді щось реально змінити. Інакше, якщо будуть зважати в кожному рішенні на політичні його наслідки, ми матимемо дійсно серйозні складнощі. Ходять чутки, що Народний фронт настільки сильно відстоює Арсена Авакова на посаді міністра внутрішніх справ, що навіть може вийти з коаліції. От на вашу думку, чи є реальні перспективи у окремої сили, чи блоку Петра Порошенка, чи Народного фронту окремо створити коаліцію? Я думаю, що у нас дійсно унікальна ситуація в тому сенсі, що дві партії влади, блок Петра Порошенка і Народний фронт, перемогли на виборах. І вони не мають якоїсь чіткої ідеології. Вони приречені формувати коаліцію разом, якщо їхні лідери, а в цьому в мене немає сумнівів, вони прагнуть реальних перетворень в державі. Тому утворювати сепаратну коаліцію – це означає поставити під знак питання перспективи її діяльності і знову наразитись на небезпеку звинувачень у повторенні ситуації 2005 року, за якою ми мали можливість спостерігати. Тому я думаю, що і блок Петра Порошенка, і Народний фронт дійдуть згоди. Не певен, що Арсен Аваков залишиться міністром внутрішніх справ з тієї простої причини, що його, при всьому його ентузіазмі, складно назвати все-таки фаховим правоохоронцем, але я думаю, що достатньо людей з певним міліцейським бекграундом, які можуть очолити МВС. А взагалі така конкуренція між першими особами країни, президентом та прем'єром, для країни йде на краще? Я вважаю, що політична конкуренція взагалі йде на краще. І нашим політикам сьогодні варто погортати підшивки, чи в електронному вигляді переглянути газети, насамперед газети, які розповідають про події Франції в 80-х-90-х роках 20-го століття, коли між собою конкурували Франсуа Міттеран і тодішній прем'єр, а потім згодом і президент Франції Жак Ширак. Тобто він представник правих, Міттеран був соціалістом. Тобто у них ще й були різні ідеології. Тут у наших партій влади такої сталої ідеології жодної немає. Взагалі у парламентських політичних сил, які потрапили, фактично ідеології як такої непохитної немає. Але ця конкуренція, якщо вона буде спрямована в річище державних інтересів, вона справді може
дати Україні потрібний імпульс. І я вважаю, що і Порошенко, і Яценюк це добре усвідомлюють. На сьогодні чи можна говорити, що чи президент, чи прем'єр має більший вплив на політику в країні? Я думаю, що президент має більший вплив на політику з тієї простої причини, що в усіх цих коливаннях між незалежною Україною, президентсько-парламентською, парламентсько-президентською, знову президентсько-парламентською, у нас вже наші політики настільки заплутались в формах здійснення державної влади, що вони тільки пам'ятають, що от на Банковій сидить найсильніша особа в цій державі. І який буде формат, вони на це не зважають. Я думаю, що президент об'єктивно на сьогоднішній момент сильніший, хоча повноважень у прем'єра, до речі, не менше. Що маємо на сьогодні в коаліційній угоді, яка вже оприлюднена? Якою буде внутрішня і зовнішня політика країни? Знаєте, тут я б сьогодні утримався від коментарів того чернеткого варіанту, який ми бачили, тому що тут, ну, наприклад, питання скасування депутатської недоторканності. Окремі новообрані парламентарії вважають, що це можна зробити, ну, просто за тріснувши пальцями і все. Але це зміни до Конституції. Тобто, очевидно, є багато добрих намірів і багато корисних ідей. Але виникає питання, чи перетвориться ця угода взагалі в такий, знаєте, план-графік перетворень, наскільки його зможуть дотримуватися. Тобто, я, наприклад, все-таки, попри те, що теж підтримую обмеження депутатської недоторканності лише політичною складовою, чи, скажімо, я б виступав за скорочення депутатського корпусу в разі переходу до відкритих партійних списків і за багато інших цікавих новацій, але все ж таки на сьогоднішній момент вважаю за необхідне більше думати про економіку, про реальні зміни, про те, як повертати в Україну гроші, які з України виведені, як створювати привабливий інвестиційний клімат, як підставити плече малому і середньому бізнесу, який в цивілізованій Європі є фактично основною рушійною силою економіки. Без цих рішень всі думки про потенційний вступ до НАТО чи скасування депутатської недоторканності, вони за великим рахунком нічого не варті. От, зокрема, ці пункти, які ви згадали, були принциповими для деяких політичних сил. Наскільки парламент відійде від передвиборчих обіцянок? Наскільки можна об'єднати у цій мультикоаліції всі ці обіцянки, які були напередодні виборів? Знаєте, депутатам Верховної Ради 8-го скликання вже треба змиритися чи погодитись, чи, ну, я не знаю, яке ще дієслово підібрати, що вони вже не повинні подобатись виборцям. Вони повинні ухвалювати рішення державної ваги. За них вже проголосували. Тепер їхнє завдання – відпрацювати той аванс, який їм видали. І я, ну, думаю, не лише я, сподіваємося, що їм це вдасться як мінімум непогано, тому що у них не так багато на це часу. Цього тижня виповнюється перша річниця Майдану і Революції Гідності. Що б ви на головне місце поставили, що змінилося в країні за цей час? Мабуть, Україна змінилася вся. Тому що не можна, ну, ділити на якісь речі. І ми от протягом цього року ми почали сплачувати надзвичайно високу ціну за нашу незалежність, за право бути Україною, не просто сірою зоною в центрі Європи, якою нас довгий час намагалися зробити і зараз намагаються окремі сили зробити, але бути Україною, бути собою. І дійсно ми, я думаю, дуже гостро відчули, що демократія і суверенітет, вони часом потребують, справді, на жаль, великих жертв. Це, ну, це дуже гірке усвідомлення. Влада за цей час змінилася чи принципи її поділу? Я думаю, що вона змінилася не настільки сильно, як би хотіли більшість громадян, але й не так мало, як вважає дехто з них. Я вам дякую за цю розмову. Я вам дякую. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Євген Магда. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.